Проект студії «Квартал 95», студія «Магарич» представляє. Добрий вечір. Добрий вечір, любі мої. З вами програма «Ключовий ПВА». Я перепрошую, ключовий момент. Ви знаєте, сьогодні у нас в гостях молодий, душою та естравагантний Дзідзьо. Зустрічайте! Тато і я, мегапопулярний Дзідзьо, і мій корішок Лесик, описки! Він дуже любить макарони по-хлопськи, а я люблю... Що? Сашишки! О! Я не розумію, чому ви так радієте, у нас сумна передача. Так, Оля, так, дуже сумна. Ану, чекай, сяду. Лесик, постой, чекай. Дзідзьо народився в самому серці України, в місті Новояворівську. Поправочка! Новоюрейську! Дальше. Ви знаєте, в юному віці 45 років Дзідзьо став переможцем конкурсу двійників Елвіса Преслі. То було чесно, чесно. Описки, описки, респект! Дзідзьо здавна вважав неблагородним та нижчим свого достоїнства боротися з колорадським жуком. Тому бульбу він краде. Дідзьо, розкажіть, будь ласка, вашу історію. Тетя Оля вас послухає. Одним словом, я взнав, що у Львові є бордель. Я перепрошую. Він тут є! Ха! Я перепрошую, у нас трішки інший формат програми. Чекай, Олька, не спіши. Зараз що це? Дивіться, я взнав, що у Львові є бордель. Готувався десь цілу неділю. Приходжу туди, вони кажуть, вибирайте. Що вибирати? Я всіх хочу. А вони кажуть, подумайте, не спішіть. Я кажу, що тут думати, як всі думки пішли туди, нижче. В п'ятки. Ні, десь твоші стали, отут. Ну, продовжуйте свою історію. Ну, я собі вибрав таку дівчину, вона ще називала Екатерина. Так, була подібна на одну українську співачку. Знаєте, що я вам скажу? Що вона й була. Та, то всі так артистки підробляють. Так, тобі не, чесно. Ну, і прийшли ми туди, ближче до діла, вона каже, роздівайся, а я, тіпа, йду, і вона та, якби йде в душ. Я кажу, куди йдеш в душ? Перше я, бо потім ще вода на тобі закінчить, і я що буду, кукати чи що? Перше я пішов в душ, вона потім вийшла, взяла плітку в руки і каже, ти мій раб. Я кажу, дівушка, я не раб, я прораб, ха! А потім мені ту плітку дає в руки і каже, удар мене! Йофана баба, ліпше б вона того не казала. Сева, ні? Як я її прищу поза вуха, боже, ха! Вона ж бідно впала. Ну а чого вона лізе до хлопа? Що, не бачиш, хлоп п'яний? Ха! Вона мені потім, знаєте, що сказала? Сказала, чи не хочу я чого-небудь необичного. А я, дурак, захотів. Що вона почала робити? Люди добрі. Я не можу переказати. На її грим застріли. Як ті рекламі. Вони відпочивають, вона працює. Вони мішають, вона працює. Вони шешуть, вона працює. Каже до мене, хто в нас такий мальчик? А я кажу, хто-хто? Яценюк, ха! Знаєте, дуже-дуже цікава історія, але вона, я не розумію, до чого вона... Ну чекай, зараз я скінчу. Коротше, я вийшов від неї, як то той упал намочений. Виходжу і дивлюся в коридори, а нема Мейсона.
Нема Мейсона! Мої кичі! Мого колеги нема! Йофана баба! А де ще дів? Ні Мейсона, ні Олівча, нікого нема! Я, Оля, прийшов до тебе! Моя кича! Ми розшукали... Екатерину? Та яку Екатерину? Ми відшукали Мейсона, вашого друга. Що чесно? Нехай відкриється завіса! Нехай зійдуться два серця, два друга, Дідзьо і Мейсон! Мейсон! Кича моя маленька, тетулова! Ва, ва є! А та є Мейсон, ва! А ну оплески, оплески для нього, ва! Кича, де ти блукала, ти як... Де ти був? Ти! Тікай! Що, йди туди за сцену, я зараз буду співати. Шановні глядачі, в наступній програмі ви побачите зустріч Дзідзя з його бичком Сісі Кепфелом, з козою Анджеліною Джолі та півником Борею. Ви знаєте... Пані та панове! Дзідзя!